поєдинки плей-офф. Сьогодні ми з вами спостерігатиме. Перший – це Friends Team проти футбольного клубу Майами. Якому поки що, напевно, важко виділити якогось фаворита. Можливо, на мою суб'єктивну думку, трішечки по іменам десь френди переважають. Майами, Бобко. Скидка на Яродовського, той намагався прокинути, чи не здоганяє м'яч, простріл, рикошет і м'яч ледь не влітає. Дуже високий, ціна помилки, погоджуюсь з Віталієм, дуже висока, і тому помилятися сьогодні, програвати ніхто не хоче, момент терновий не забиває Овдієнко. Які дива реакції зараз, Павло. Просто так цей поєдинок не віддадуть. Овдієнко грає на Яблонька, Яблонько, удар ближній кут, але страж воріт Майами на місці. Цього дивізіону Сільва. Цікаве питання після цього пострілу Бровко знову перед цих двох колективів сьогодні пройде далі. Зараз момент. Майами м'яч залітає в сітку воріт. Денис Іродовський відзначається в нас на 18-й хвилині і виводить колектив Майами вперед. Віталій, іронічно ти вітаєш, як на мою суб'єктивну думку. Вітати, напевно, будемо після фінального свистка. Зараз ні, цей постріл. Я кажу, що перший тайм. Все, і зараз, до речі, момент був. Момент у колективі Friends Team на останні секунди. Після цього розіграшу стандарту Бровко буде, скоріш за все, Віталія Нестерука виводити. Ні, дає передачу, там справжня паніка. І продовжувати донатити і вірити в наші Збройні Сили України. Аксьоном зараз технічний удар, але це легка здобич для стража воріт. Обов'язково будете йти вперед. Колектив Майами на контратаках може скористатися цим моментом. Як зараз вихід, удар і другий м'яч залітає в сітку воріт. Передача на стовба, не проходить Бобко, не грає на випередження, вже там Яблонько, Огнистий, боліт, удар і ледь не забиває Огнистий, невже б це була б крапка, Віталій? Так, це була б, мені здається, крапка, хоча момент зараз, так, це... Колектив Friends Team грає в 5 польових граців, вихід 2-1, можна забивати четвертий. Так, четвертий м'яч залітає в сітку воріт. Денис, перепрошую, Андрій Огнистий, 29-та хвилина, 0-4. Несеться так, що аж гай шумить, можна сказати, адже колектив як вдало обороняється, так ще й забиває. Бровко, ну кого б ми було? 4-1? Ні, так забилітає такі. Жарко, друзі, Бобко. Бобко технічно, передача на Кирило Тернового, Терновий проти Нестерука, але цього дядька так просто не обіграти. Знову гра з п'ятим польовим, боротьба. Що там трапилось? Бобко, Симоненко. Лише фол для колективу Майами, третій фол. Купола нашого манежу зараз в атаці. Friends Team відбувається колектив Майами, тож 15 секунд до завершення, а тут вихід 2-1, 2-1, порожні ворота, можна п'ятий, так, залітає п'ятий. Так, на цьому луна, свісток арбітра, сповіщаючи про те, що поєдинок між Friends Team та колективом Майами завершений з рахунком 1-5. Майами – перший фіналіст дивізіону «Сільвер».